bedanke ich mich bei allen, die sich in den Dienst der guten Sache gestellt haben. Хочу також подякувати всім, хто долучився до цієї справи. Und mit offenem Herzen dabei sind. І хто з відкритим серцем тут перебуває. Denn ich kann das nicht häufig genug unterstreichen und betonen. Не часто я підкреслюю це і зауважую. Dass Partnerschaften eine gute Investition in den Frieden sind. Що партнерство це є добра інвестиція у майбутнє, у мир. Denn nur wenn wir uns besser kennenlernen, können wir uns besser schätzen. Тільки тоді, коли ми краще один одного пізнаємо, ми зможемо цінувати один одного. Und wir dürfen uns glücklich schätzen, dass wir die Unterstützung bekommen. Wir dürfen uns aber auch glücklich schätzen, dass wir in Truskavitz gelandet sind. Я хочу подякувати і розумію, що я є щасливий в тому, що ми маємо таку підтримку. І друге, те, що ми щасливо приземлилися і перебуваємо у Трускавці. Und ich freue mich auf eine gute gemeinsame Zeit. Я радий, що ми можемо разом тут перебувати. Und wenn wir die Kontakte jetzt nicht vertiefen, wer soll es denn tun? І якщо ми зараз не поглибимо наших контактів, то хто це зробить? Und so wollen wir das auch halten. Я хочу подякувати пану Вольгану. Ich möchte recht herzlichen Dank sagen. Всім поважним гостям за те, що вони сьогодні разом з нами. Und ich bedanke mich auch herzlich bei allen Mitgliedern der offiziellen Delegation aus Deutschland. Vielen Dank für alles. Завжди під час спілкування у нас ми відчуваємо слова підтримки і конкретні дії. На сьогодні існує 53 партнерства, і наш проект саме спрямований на німецькі та українські громади, які мають такі відносини, їх підтримують або хочуть такі налагодити. Für diese Partnerschaften bieten wir finanzielle und personelle Unterstützung. Finanzielle Unterstützung bieten wir über den Kooperationsvertrag und über unser Schnellstarterpaket Ukraine. Для цих партнерств ми пропонуємо як кадрову підтримку, так і фінансову підтримку. Фінансову підтримку ми пропонуємо через два таких підінструменти. Це є коопераційний контракт та наш пакет швидкого запуску Україна. У вас є Schnellstarterpaket Ukraine. Schnellstarterpaket Ukraine, das sind Zuschüsse aus den Mitteln vom BMZ in Höhe von 10.000 bis 50.000 Euro für die gemeinsame Partnerschaftsprojekte zwischen deutschen und ukrainischen Kommunen. Що таке пакет швидкого запуску? Пакет швидкого запуску – це є так звані мікрогранти Федерального міністерства економічного розвитку та співпраці для впровадження спільних партнерських проєктів між німецькими та українськими громадами. Alle Partnerschaftsprojekte sollen sich der Entwicklungspolitik zuordnen lassen und folgenden Themen entsprechen, wie Wirtschaft, Stadtentwicklung, Umwelt, Infrastruktur, Bildung. Ці проекти партнерські повинні відповідати саме політиці розвитку, відповідати таким темам, як, наприклад, економіка, екологія, інфраструктура, розвиток міста, освіта тощо. Дуже багато угод різних є заключено з різними партнерами, як українськими, польськими, словацькими у нас партнер. Дані ситуації, воно якось певна є унікальність в тому, що наші німецькі партнери зразу так не дуже спішили зав'язувати, формалізовувати наші відносини.
Ви помітили, я говорив, що перші контакти були 10 років тому. Потім вони пропали якось, зараз ми відновили рік назад, і це було обмін делегації. Тут приїжджали, ми їздили в Атлінгем, і тільки через рік вони якби десь визріли до того, щоб формалізувати ці відносини. Нам воно, знаєте, що може дати, в принципі. Коли ми були в Нюрнбергу, дуже багато є фондів державних в Німеччині, які фінансують різні програми. Це екологічні можуть бути гроші, там можуть бути освітні гроші і так далі. І от коли до них підходиш і кажеш, у нас є проблема, чи могли б ви нам допомогти її вирішити, а вони зразу питають, хто ваш партнер. Тобто в даній ситуації нам от формалізація цих відносин, я сподіваюся, ми будемо просто землю рити, щоб досягнути власне результату фінансування. От формалізація цих відносин, воно нам дасть можливість зайти у ці фонди. Тому що от ми, наприклад, є оця така, ну скажімо так, в масштабах воно мікро там фінансування України через польсько-українсько-білоруське партнерство європейське, воно насправді це і крихти з того, що взагалі які відбувається програмне фінансування в цілій Європі. І я сподіваюся, ми зможемо альтернативу знайти власне через формалізацію цих відносин саме у, ну, скажімо так, локомотива України, локомотива всього Європейського Союзу, тому що Німеччина нас фактично основним донором Євросоюзу. То для чого нам, ми будемо із Європейським Союзом так само якби, розвивати стосунки з Польщею, іншими країнами, але якщо є можливість якби, з донором Європейського Союзу це зробити, то це буде набагато ефективніше і краще.